Значить, прем'єр розказан на українському. Приведіть Домбровського додому, швейцарське листя. Швейцарці звернулися до України письмово. Приведіть, будь ласка, Стаса Домбровського додому. У нас же достатньо своїх ідіотів. Навіщо нам ще псевдоодесіти? Незважаючи на його спроби розважити нас, ми б віддали перевагу повернутися до традиційного спокою. Його незвичайний гумор викликає незручності, і ми сподіваємося на ваше розуміння. Заберіть його, будь ласка, якнайшвидше. Швейцарія стремиться відновити свою тиху гармонію.